Привіт, країно! З вами Абзац. І знову Аня Жижа. Це я. Дивіться, як один юний хлопчина може врятувати цілу армію. Картопля з паразитами. Чи можна українцям їсти деруни? Розпочинаємо. Сьогодні в абзаці. Опля картопля. Чому росіяни купають під українську бульбу? Термінатор зі старого CD-ROM-а. Винахід українського студента може зекономити армії мільйони гривень. Сьогодні, і це вже не вперше, 6 російських гвинтокрилів порушили повітряний простір України. В районі містечка Іллєнкове перелетіли до 4 кілометрів і повернулись додому. Це дані РНБО. Мабуть, розвідку проводило. Становище на сході все ще нестабільне. Які сліди залишають після себе терористи, ми покажемо трохи згодом. Ну, а українська картопля не пройшла фейс-контролю. Спочатку ввозити її заборонили на території Росії. А від сьогодні вже і білорусам не світить посмакувати нашою бараболею. Чи загрожує самим українцям вечеря з дерунами, перевірила недовірлива Оленка Філонова. Абзац на Київщині. Я ем картошку как минимум 5 дней в неделю, поэтому наличие в ней паразита под названием золотистая картофельная нематода меня очень беспокоит. Неужели каждый раз, кушая фри, вареную или в мундирах, я рискую заболеть? Безкраї лани, широкі простори, картошечки. Ух! Вот оно, картофельное поле. А этот мужчина – его вице-президент. Здравствуйте. Добрый день. А вы вице-президент картофельного королевства? Почти. Николай, как никто, знает про картошку все. Ее у него вон сколько. А вы любите картошку? Да. Да. Жареную? Жареную. Или пюре? Жареную. Ну, а вы свою картошечку кушаете? Конечно. Или все-таки у бабушки на рынке покупаете? Нет, мы кушаем свою картошку. У меня трое детей, все тоже кушают картошку с нашего поля. Ну, если деткам своим дает, значит, картошечка хорошая. Но я ж тут, чтобы проверить... А нематода есть? Золотистая. Золотистой нематоды нет. На слово верить не буду. Николай же кормит не только своих детей. С этого поля где-то мы получим 1500 тонн картофеля. Да. Это, если рассчитывать, что один человек потребляет 130 килограмм в год, и 1500 тонн мы накормим около 3000 семей. Или 12 тысяч человек. Кроме того, большую часть картошки Николай отдает другим фермерам по всей Украине. Мы занимаемся выращиванием семенного материала в основном. Поэтому мы работаем с фермерскими хозяйствами, которые выращивают уже столовый картофель. То есть, если в его картошке нематода, и он ее отдаст другим фермерам, у них она тоже будет? Обычно там, где находит карантинный вредитель, запрещают выращивать в течение определенного периода времени, а это, как правило, 5 или 10 лет, выращивать картофель. Каждый год к Николаю и другим картофельным президентам приходит инспектор и проверяет, чтобы картошечка была без вредителей. Я тоже взяла с собой инспектора. Ирина поможет мне с экспертизой. А вот есть такая золотистая нематода. Вы ее хотя бы видели в глаза, как она выглядит? Она мелкая. Вот, можно увидеть небольшие такие цисты при выкапывании картошки. Вот, на возле буль. Копать так копать! А можно я буду копать? Конечно. Только я буду делать это впервые в жизни. Отлично. Мне нужна инструкция. Сейчас как копну. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Ой, розовая. Красавица. А как пахнет. А почему розовая? Это нематода? Нет, это такой сорт картошки. Вот я сейчас проверить хочу. Абсолютно здоровая картошка. На ней нет никаких ни пятен, ни повреждений. А вот беленькое пятнышко. Это глазки так называемые. Серьезно? Да. У картошки есть глаза? А чего один глаз? Надо было два. Как-то неестественно. Их много. Обычно их, если помыть, смотрите, вот видите? Есть все на если все. Помыть, их будет около 4, 5, 6. Но кроме глазок в картошке я нашла его! Ты зачем ешь украинскую картошку? Стесняется. Для чистоты эксперимента возьму еще один сорт, который растет через дорогу. Антошка, а я тут уже в удобной позиции вроде бы. Антошка, ой, не идет дальше. Пойдем копать картошку.
ты еще малыша забыли. Давайте малыша тоже. Картошку в пакеты и в лабораторию. Ну что, Николай, я вашу картошку отобрала, теперь хочу лично проверить. Я проверю не только картофель с поля, еще возьму на рынке. А у вас картошечку можно будет купить? Можно, да. Смотри, видите, да. И в супермаркете. Теперь я готова на экспертизу. Ой, точнее не я, а моя картошка. Здравствуйте. Здравствуйте. Хочу проверить картошечку. Так, давайте свои образцы сюда. Результаты будут готовы через 3 дня, а пока я пойду к умному аналитику, чтобы понять, есть ли еще какие-то варианты, почему Россия не взлюбила нашу картошечку. Знаете, как дети в детском садике. Вот обиделись два и давай. Вот я машинку заберу, ага, и я машинку заберу. Будем один на одного дуться, один на одного бежать и будем довольны. Вот так Россия Украины. Мы придумали, давайте бойкотировать товар России, ах так, а тогда мы будем бойкотировать вашу картошку. То есть это специально получается? Чисто политика. И что теперь? Куда ж картошку девать? У нас получается где-то за год 22 тысячи тонн выращивали и 22 тысячи тонн съедали. За границу мы картошку практически никогда не поставляли. За 2014 год поставили 50 тонн. 50 тонн? Я думаю, если каждый украинец съест хотя бы на одну картошку больше в этом году, то запрет на экспорт картошки соседям для экономики страны пройдет незаметно. Но вернемся к страшному картофельному паразиту. Ну что, прошло 3 дня, проверим, нашли ли в нашей картошке золотистую картофельную нематоду. Здравствуйте. Вот ваш выхлопочек. Есть или не есть? Тут текста не особо много. Это плохо или хорошо? В даних зразках тут не виявлено шкідливих регульованих організмів. Відсутня золотиста картопляна нематода. Ура! И вообще Сергей мне рассказал, что за последних 3 года они в картошке нашей не нашли ни одной нематоды. Якби в них виявили нематоду, їм би заборонили вирощувати картоплю на експорт, на реалізацію. А вот еще один нюанс, который вообще меня сбил с толку. Це паразит рослини. А, то есть он получается вреден только для растения? Да. А для человека нет? Ні. То есть картошку можно есть даже с нематодой? Ви можете спокійно їсти, ніякої шкоди він вам не завдає. Оказывается, Россия покупала картофель у нас, чтобы посадить и потом продавать как свой. А теперь картошка только наша, а главное здоровенькая. Я проверила, так что кушайте на здоровье. От Філонова, от дитя асфальта. Ніколи вона картопельку не купала. Треба її навчити. АТО на сході триває. Українська армія визволяє щораз нові території. Сьогодні вночі бойовики втекли із Сіверська. Які сюрпризи після себе залишають терористи, знає наш обізнаний Вадим Колодійчук. 10 обстріляних блокпостів, заміновані дороги і сепаратисти, які їдуть на Донецьк. Минула доба на сході не обійшлася без жертв та поранених. Найнестабільніше становище в Донецьку, Луганську, Антрациті та Сіверсько-Донецьку. От так у нас 10 июля починається. 4:35. Доброе утро, любимый город. Під вибухи прокидається Сіверсько-Донецьк. Під час проведення спеціальної операції в районі Сіверська українські військові в бою знищили 2 групи мінометної обслуги та зруйнували фортифікації і споруди бойовиків. Постраждав і житловий квартал. Про наслідки розповідають місцеві. Сєвєродонецьк, 10 июля 2014 року. Вдом, крыша попав снаряд. Пробил нафиг крышу. На балкон, на воду попал снаряд. Человеку в огород. И копать не надо. Терористи знову обстріляли перепускний пункт Довжанський. Поранено 7 військовиків, 2 з них в тяжкому стані. Бомбили і біля аеропорту Луганська. У повітря була піднята авіація. Внаслідок авіаудару українських військових терористи втратили 2 танки та 1 систему залпового вогню «Град» з екіпажами та бойовим розрахунком. Бойовики відступають, а міни залишаються. Дороги, якими пересуваються сили АТО, всіяні фугасами, мінометними бомбами і набоями. На закладеному терористами фугасі підірвався БТР-80 в районі населеного пункту «Червона Заря».
Як наслідок, 11 поранених, двоє військовиків загинули. Сапери працюють над розмінуванням. Дорога між Ізюмом та Слов'янськом уже чиста. Все, ні, не піднімай. Все, видергуючи. Все. Сепаратисти зі Слов'янська відступили, на Донецьк наступають, погрожують розправою. Ми їдемо к вам, Донецьк. Привіт, Донецьк. А ну на хотіму зона. Зіпановка їде в Донецьк. Розгрублювання флот. У нас є все, що з танки палить, самоліти збивають, безпілотники, нам нам уже нічим нас не спугають. Тим часом на підтримку українським військовикам із Сум вирушив локомотив із новими танками. Список українських міст, звільнених від сепаратистів, сьогодні поповнився. Містечко Карлівка тепер під контролем українських військових. Попит на бронежилети в Україні зріс від 0 до 100%. Ото найдешевший коштує 3,5 тисячі гривень, ну приблизно. Найдорожчий понад 7. І це ж мова тільки про бронежилети, а солдатам потрібна ще й інша амуніція. Але вихід є. Оснастити українську армію можна. Цікаво, що не потрібні навіть шалені гроші. Наша вигадлива Надя Рогозіна знає, як за допомогою годинника врятувати наших захисників. Абзац у Вінниці. З миру по нитці Україні солдат. За час збройного конфлікту на Сході лише з допомогою СМС на номер 565 українці зібрали 135 мільйонів гривень. Сім'я такому методу допомоги не дуже довіряє. Надто вже непрозоро Міноборони звітує про використання цих грошей. Наприклад, ось 32 мільйони на матеріально-технічне забезпечення. Втім, на яке саме, вочевидь, військова таємниця. Тому сама передаю допомогу через волонтерів. Таких, як Віталій. Він щойно з пошти. Забирав чергові покупки для солдатів та передачу від небайдужих людей. Це людина прослава. Радянський нічний приціл на снайперську гвинтівку. Ого. У нас у українців дуже цікаві речі насправді валяються по домам, там снайперські приціли. Є снайперські гвинтівки навіть люди. Але там кажуть, да, що у нас закопані танки на городах. Так, да. Я думаю, що не варто з українцями сильно чубитись. О, це дуже класна річ, це наш тепловізор. А скільки такий коштує? 44 400. Цей тепловізор, він чого виробництва? Російського. Їх Міноборони навіть не збирається купувати. А чому? Вони мислять категоріями купити мільйон ліжок. За останні 5 місяців Віталій передав на передову уже 12 таких пристроїв на півмільйона. Те, що наша армія давно пасе задніх в оснащенні, не для кого не секрет. Тематика безпілотних систем і роботизація – це той напрям, який вже багато країн пішли вперед. Якби у нас були безпілотні системи, які виконували розвідувальні завдання, то нам би не вдалося посилати літак Ан-30, не вдалося би посилати гелікоптери, які збиваються разом з екіпажами. Для повного сучасного оснащення української армії потрібно немало, не багато. Потрібно зараз тратити за рік десь 24-25 мільярдів гривень. Кожного року? Практично кожного року, на протязі 3-4 років. Гроші без перебільшення колосальні. Невже немає виходу? Є. І ви здивуєтесь. Тут є ще й унікальні розумники, які можуть в одну мить перевернути сьогодення української армії. Це Дмитро, студент Вінницького національного університету. І він дещо приніс. На вигляд тут звичайна кастрюля, а насправді... Ну, тут бойовий робот. Це прототип робота-розвідника, який може використовуватися на бойовому полі. Тобто цей робот може швидко проникнути у тил ворожих військ і може транслювати звідти інформацію. А ще знешкодити бомбу або доставити пораненому ліки. Цей робот – частина антитерористичного комплексу, який розробив цей 18-річний хлопець. Зі своїм винаходом уже навіть виграв 2 міжнародні конкурси. Студенти не можуть бути осторонь. Вони цікавляться і політичним життям, і хочуть щось зробити таке, щоб допомогти і нашій армії, і нашому суспільству, і Україні в цілому. Роботом Дмитра можна управляти з комп'ютера і навіть з мобільного телефону, знаходячись немало небагато в 50 кілометрах від самого пристрою. У мене є план приміщення, ну, якогось будинку, щось таке. Потім далі, якщо я не можу, ну, мені потрібно переїхати, щоб робот переїхав по такому маршрутові, і іменно в цю точку доїхав, да?
Я це все нарисував, проаналізував маршрут, тобто є це все, воно все збереглося в буфері даних, і робот автоматично поїде по цій траєкторії, яка є намальована на екрані. А ця, на перший погляд, пов'язка божевільного, насправді український замінник дороговартісного тепловізора. Надягаєш на голову і отримуєш сканери навколишнього простору. Якщо в задимленому чи темному приміщенні до вас хтось наближається, то... Коли до вас, наприклад... Тобі вібрує. А, точно, тобі вібрує. Ви відчували тоді, коли телефон до вас дзвонить, ну, десь у гучній обстановці, ви дзвонить, ви його не чуєте. Ну, коли ви включите на вібрацію, то ви чуєте, що у вас в кармані є. Ось так само, така подібна система використовує також вібратори з телефону, тобто вони розміщені по периметру тіла. А заразу можемо поділити, використовуючи датчики інфрачервоні, які можуть точно сказати, що там є людина, чи там просто стіна. А якщо на кожному українському солдатові буде годинник ось цими мікросхемами, то цей сканер на голові ще й підкаже, ворог підходить чи свій. А ще можна буде завжди знати, де знаходиться солдат. Дмитро переконує, розроблена ним навігаційна система краща навіть від GPS. Він відрізняється від GPS тим, що GPS є недоступний у критих приміщеннях або десь, ну, підвалах, або десь. Тобто GPS можна легко створити перешкоджувач. Дмитровій навігації ані стіна, ані підвали не завада. А ще цей же годинник передаватиме пульс та серцебиття солдата. Наприклад, якщо людина зникла безвісті, то за цими даними можна буде зрозуміти, чи солдат живий. Про сильне хвилювання просигналізує пришвидшений пульс. Тоді можна припустити, що боєць в полоні. Але найцікавіше те, що усе це зроблене з підручних матеріалів. Наприклад, ось ці двигуни зняті з, ну, разом повністю привод, це був колись принтер великий. Це знято з флопі-дисків, це знято з DVD-пристрою, це знято з CD-рома. Вітя, колеса зроблені з дисків. Саме завдяки цьому український антитерористичний комплекс авторства вінницького студента коштуватиме в рази дешевше іноземних. На всі три прилади не більше 30 тисяч гривень. Аби усе це працювало, потрібно небагато – 20-30 тисяч на завершення розробок і команди та військових фахівців, які допоможуть вдосконалити прилади для умов реального бою. Я вирішила розповісти про розробки Дмитра в Міністерстві оборони. Але там зі мною зустрітися не захотіли. Сказали, що ця тема – дрібниці. Я нічого не розумію. Невже в міністерстві не хочуть заощаджувати і реально оснастити армію? Але я знайшла вихід. Я займався якраз цими питаннями і в Раді національної безпеки і оборони 5,5 років. І ми навіть створили Раду генконструкторів України. У цій Раді генконструкторів, але це і цивільні, військові, які входять, сприймається люба ідея, і особливо молодих людей. І я принципово зараз стою на те, щоб все-таки змусити і керівництво держави, уряд, і першу чергу Міністерство оборони, щоб ці ідеї сприймалися і зразу ж вводилися, так сказати, в реальну практику. Тобто ми з вами домовляємося, що я просто передаю вам всю інформацію, ну і ви принаймні розглянете. Ми їх запрошуємо, зустрічаємося якраз із керівником цього сектору, генералом Чирічем, і ми йдемо і рухаємося далі. Ми розглянемо. Якщо дійсно ми всі разом і разом з розробником визнаємо, що дійсно це ефективно. Ми чітко будемо ставити питання про його введення в дію. Все, домовились. Так, все, домовились. Експерти упевнені, за такими як Дмитро – майбутнє української армії. Нам доведеться піднімати армію, і армія піднімається не лише стандартним шляхом створення знайомих озброєнь. Весь світ робить ставку на нові технології і нові рішення. А нові рішення народжуються в молодому віці. Є таке американське агенція DARPA. Це наукова агенція, яка час від часу оголошує конкурси по Америці і оголошує за це великі фінансові нагороди. Зокрема, 2 роки тому виграв хлопчина, якому 14 років разом з батьком, і призовий фонд склав 1 мільйон доларів. Як на мене, відмінна мотивація допомагати армійцям. Я ось за що переживаю, як би такі фінансові переваги не виманили з України таких, як Дмитро. В його університеті, зізнаються, успішних студентів регулярно забирають на роботу за кордон. Їх запрошує компанія Google. У нас студенти стажувалися в Японії, в Гуглі, в Цюріху, в Гуглі.
Тому там з працевлаштуванням все добре. Шановні військові, по-моєму, вам пора схаменутися і негайно хапати таких, як Дмитро. Бо чує моє серце, скоро вони почнуть вдосконалювати найсильніші армії світу. А ми знову всією країною будемо скидатися на їх розробки, але вже за світовими цінами. Ну, а поки увагу України і світу зосереджено на війні на Сході, інші регіони мають також свої проблеми. Чому у Львові жінки не можуть народити? В Ужгороді вода на вагу золота, а одна з перлин Дніпропетровська гниє. Чому біженці живуть на місці без хатчинків і не думають виселятися з будівлі, що розсипається? Розпочинаємо. В Харкові біженці хочуть жити в центрі міста. Центр в шокі. Это же просто ужас! Исторический центр Харькова, и вдруг такая разруха! Здание в таком состоянии уже много лет, его и не реконструируют, и не сносят. И представьте себе, сейчас я узнала, что сюда самовольно заселились беженцы с востока Украины, из Крыма. Удивительно просто. Пойду посмотрю, как они там разместились. В этом доме ни окон, ни дверей, только предупреждение о возможном обвале. Ребят, как вам попасть? Туда! Как катакомбы какие-то просто. Да уж, не самое приятное сооружение. Вокруг полная разруха, а запах напоминает общественный туалет. Раньше бомжи ночевали, поэтому... Переселенцы все как один, молодые, несемейные парни и девушки, в основном студенты. Да. Сколько вас человек? В общем, где-то человек 20-30. Меня встречают очень дружелюбно, напрашиваюсь на экскурсию. Это кухня пока тоже временная, полевая. Я вижу электроплита, электричество откуда? Есть в доме электричество или соседние подключились? Нет, мы подключаемся к аккумуляторам. Время от времени там пару раз одалживали генератор. Вообще плиткой почти не пользуемся, у нас для этого есть керосиновая горелка. Отдельная тема – канализация и душ. Удобств в заброшенном доме, ясное дело, никаких. То есть наши друзья, которые живут в Харькове, мы ходим к ним, и все это делается очень просто. Ну, как бы, плюс это закаляет. То есть, я думаю, когда мы вернемся в комфортные Фонтан условия. Рядом, опять-таки. Да. А вот так выглядит их спальня. Палатки посреди затхлого помещения. Не лучше ли на природе было бы? Правда, есть и один диван, но он уже занят. Никто из этих ребят за помощью в расселении к властям не обращался. Ну а зачем, если такое хорошее здание простаивает? Селят на каких-то задворках, на окраинах, куда очень даже трудновато добраться до центра. Вот. Или нужно потратить какие-то там деньги на проезд. Когда они нас просили отсюда выехать, мы, в принципе, согласились на том условии, что они нам предоставляют жилье в центре Харькова, ну, в центре хотя бы Харькова, в черте, для того, чтобы у нас был доступ к работе. Вот. Но они этого не сделали. Ничего себе ультиматум! В мэрии только руками разводят. Как вы считаете, если каждый приехавший из другого региона будет требовать у нас новое здание? Бесплатного жилья в городе нет. Откуда? У нас люди по 25 лет на очереди стоят. Жилплощади свободная, которая просто так гуляет, у нас нет. Меня уверяют, ребят готовы расселить в ближайшем пригороде, но те ни в какую. А ведь в доме, где поселилась молодежь, много лет была ночлежка для бездомных. Там жить нельзя, что это чревато последствиями для здоровья человека. Приходили самые различные люди с самыми различными заболеваниями. Это были трофические язвы, это были кожные заболевания, это была открытая форма туберкулеза. И когда мы привели туда специалистов, чтобы они нам дали рекомендации, что с ним сделать, они нам сказали снести. Но ребята в опасность не верят. Целыми днями облагораживают новое жилище. Уже вывезли мусор, продезинфицировали несколько комнат и делают ремонт. Деньгами помогают неравнодушные харьковчане. Освобождать его вы не планируете? Нет, мы не освобождать это не планируем. Мы планируем приумножать, мы планируем ремонтировать. Ну вы же понимаете, да, как бы взрослые люди, что власти, городские, районы просто так вам не подарят это здание в центре города. Вот вы это понимаете? Или как вы видите себе развитие дальнейшее? Мы надеемся на то, что Майдан как бы не прошел зря, да, и люди немного, ну, сместились вот это вот отношение к самой власти, к тому, кто они, и что это как бы все, ну, по сути, должно принадлежать нам. Я ж драться с ними не буду. Вот-вот!
вот-вот в доме ожидают новых переселенцев, и чиновники, и милиция снова придут уговаривать освободить опасное здание. Но мне кажется, что проблема раньше осени не решится. С наступлением холодов вряд ли кто-то захочет здесь остаться. Главное, чтобы до этого момента ничего плохого не случилось. В Черкассах исчезли коммунисты и регіонали. Ха! От нас не исчезнеш! 25 травня відбулися вибори до Черкаської міської ради. Туди не потрапили ні комуністи, ні регіонали. А сьогодні в Черкасах дощ. Але насправді то не зовсім дощ, то сльози виборців, які сумують за цими партіями. Тож спеціально для них та й для всіх інших ми вирішили дізнатися, де ж вони зараз є і як в них справи. Ми бачимо зараз тут голову обласної ради. Пані Валентина, скажіть, будь ласка, ми шукаємо, де зараз регіонали і комуністи. В міську раду вони не пройшли, от ми шукаємо їхній офіс. Може, ви знаєте? На жаль, не знаю. Я думаю, що вони справді зараз морозяться. Якщо ми зараз зайдемо в адміністрацію і пошукаємо працівників, можливо, хтось з працівників все ж таки знає, де офіс цих партій? Нема питань. Ви хочете зайти? Пішли, зайдемо. Де взагалі може бути офіс регіоналів? О, ми теж не знаємо. Чесне слово, не знаємо. Ми шукаємо, де офіс партії регіонів і комуністів. Не підкажете нам? Не знаю. Що нам робити? Працювало багато, але офіса тут не було. На жаль, в обласній адміністрації не знають, де можна знайти офіси цих двох партій. Але, на щастя, язик до Києва доведе, тож ми попитаємо у людей. Там, де стоковий магазин. Там закрито. Ну, більше я не знаю, де в нас партія регіонів. А комуністи? Комуністи навіть взагалі не знаю, де. Раніше знаходилися там зараз штаб самооборони, на даний момент не знаю, де вони знаходяться. Ну що ж, завдяки небайдужим людям ми принаймні дізналися останнє місце перебування регіоналів. Знаємо, вони десь розсередоточились по місту. Ну, вони ж були раніше тут, так? Раніше це був їхній штаб, але ми коли заходили, ця будівля була пустою, закритою. Ми знайшли тільки договір оренди, де вони орендували в місто, а де вони виїхали, куди ми не знаємо. На жаль, тут теж не знають, де регіонали і комуністи, тому доведеться шукати трішечки в інший спосіб. Насправді, в нас ще лишилася надія знайти ці партії. Регіонали, бивші комуняківці. А де їх шукати? Та це ж я шукаю. Верховну Раду йдіть, там олійник, там той Єфремов. Та їх вже давно вішати треба. Комуністи зараз в нашій Раді. Немає, їх вони не пройшли. Не пройшли, так вони замаскувалися під іншу партію. А регіони тоді де? Це ж регіони і Москви. Я знаю. Де? Бачиш, де їх? Дякуємо, величезно дякую. Нам нарешті вдалося знайти офіс цих двох партій. Тут немає жодної їхньої таблички, але ми точно знаємо, що вони саме тут. Як вам сказали, ось на третьому поверсі цього приміщення і розміщується офіс. Ти мене побачив, я... Намагалися за допомогою людей знайти офіс партії регіонів. Ніхто не знає, де офіс міський, обласний, чому так. Після всіх забудів, які пройшли у нас в Україні, естественно, что нам было тяжело найти офис, потому что тот офис, который был, мы сегодня нам тяжело его и содержать, и тяжело с людьми у нас стало очень сложно, потому что многие люди ушли из партии по разным причинам. Почему нет таблички на вашем офисе? Мы недавно открылись, мы видите, еще у нас тут так вот немножко не обустроено. На другому поверсі були комуністи. Я сьогодні думаю, куди... А своїй партії? Російська партія, хоч думаю, комуністські вожді. Ну, да. Якщо я буду ще думати о комуністах, то, знаєте, я, мабуть, сяду з ума. Щойно ми були у регіоналів, але тепер ми точно знаємо, що ось за цими дверима мають бути представники комуністичної партії. Тож зайдемо і спитаємо, як в них справи. Я вбачаюся, поки без коментарів. Ми просто ми хочемо дізнатися, як справи взагалі в партії, як живеться. Немає руководства, нічого мені, я не можу вам сказати, пожалуйста. Вибачте, будь ласка. А чому ви виганяєте? Ми ж теж представники народу.
Ми знаємо, де тепер партія регіонів і комуністи, але потрібно, щоб знали це і звичайні мешканці міста. Тому наш подарунок для цих партій – нові таблички перед їхнім офісом. Тепер всі знають, де ці партії, можна звертатися до них по допомогу або з інших, можливо, приводів. Обичний дніпропетровський рибак може дійти до середини Дніпра. Дніпропетровськ на порозі екологічного бедствия. Ріка Дніпр в черті міста за счет большого кількості гідроелектростанцій і водохранилищ перевращається в стояче болото. Екологи вже ні на що не надіються і просто констатують – ріка гибнет. Підтвердження цих слов смотрите следующие кадри. Рибак стоїть просто посередині Дніпра. Скоро главную українську реку можна буде перейти вброд. Дождевые воды идут грунтовые. Вот это оно нанесли, вот он туда заходит. То есть это отмель? Отмель, да. Рыбаки выходят на Днепр просто по привычке. Ведь рыбы в этих местах давно нет. Хотя совсем недавно в реке водились даже осетровые. Заиленная цветущая вода убивает всю живность. И лещей ловили, и карпа ловили. Вот это вот и ловит. Вот это максимум, да? Не, ну бывает все покрупнее. Рыбы стало меньше. Раньше я тут мог наловить мішок, а зараз я так, кілограма 20. Здесь грязь. Приїдемо в сонячну погоду, увидите, як вона буде ригати ось тут. Вот. Такі будуть чорні п'ятна. Не чистили з 90-го року тут ніколи, тут чистили кожні 3 роки. Спросите, ось тут вот зброс йде, вон йде зброс. Екологи мені об'яснили, реку Дніпро пробиває каскад водохранилищ. Всього їх 6 на ріке, а може стати ще більше. В итоге водна артерія превращається в регулируємую систему озер. Ситуація з кожним роком все хуже і хуже. Практично стояча вода. Значить, йде, во-первых, заїлення, уменьшається глибина води, увеличується прогрів цієї води, увеличується сразу же мгновенно розмноження сині-зелених водорослей. І в результаті ви отримуєте нікудишнє качество води, и ее все становится меньше, меньше, меньше. Теперь вы можете представить, какая вода течет из кранов днепропетровцев. С ее очищением не справляются ни одни фильтры. А Днепр начинает свисти уже в июне. В августе же на набережную выйти вообще невозможно. Люди задыхаются от гниющих испарений. Это катастрофа. Это будет катастрофа. В 1 000 000 раз количество сине-зеленых водорослей увеличилось в Днепровской воде. Вы присмотритесь туда вглубь. Пошла сквозная стена этих сине-зеленых вод. Вердикт экологов неутешительный. Купаться в Днепре нельзя. Пить неочищенную воду тем более. А самой реке осталось существовать не более 300 лет. Будет Днепро не широкий и могучий, а мелкий и вонючий. В Ужгороде вода по часам. Вспотел ночью, водоканал это не волнует. Абзац в Ужгороді. Містяни мають проблему із питною водою, хоча в місті її сила селена. Та не дивлячись на це, ціна в Ужгороді на 4 гривні вища за кубометр, ніж у тому ж Львові, в якому річки в принципі немає. Чому ціна настільки завищена і як зробити її нижчою? Іду виясняти до міської влади. В Ужгородській мерії віднедавна новий керівник, що прийшов вже після Євромайдану. Віктор Щодей пояснює, така ціна, бо водоканал у жахливому стані. Останні роки туди взагалі не вкладали грошей. Труби іржавіють, вода протікає, а боржники не платять. Ужгород своїми силами більше не тягне важку ношу під назвою водоканал. Змушені перекладати ношу на плечі містян. Водоканал в такому стані за останні 10 років, що на сьогодні дуже величезні витрати. У нас одні з найбільших в Україні витрати електроенергії на одиницю води, яку водоканал постачає населенню. Космічні суми, які ужгородці платять за воду, це тільки частина біди. Тут вже ЄС під боком, а в Ужгороді вода не лише золота, а ще й по графіку. Не встиг помитися до 10-ї вечора, спати лягай бруднотою. Люди думали, прийде нова влада і дасть веселі воду. Та куди там? Треба провести переоснащення водоканалу з тим, щоб споживати менше електроенергії. Можна практично на 40-45% менше електроенергії споживати. І скорочення людей, які там працюють, бо на сьогодні дуже сильно роздуті штати. Ніхто цим не займався. Капітальний ремонт за 15 мільйонів гривень і буде ужгородцям водичка цілодобово. Де взяти такі гроші? Половину суми, кажуть, набігає, якщо стягнути з боржників. Але це утопія. Проблема боржників в місті Ужгороді не так стоїть остро, як проблема боргів Коротнянської сільської ради.
яка на сьогодні досягає 7 мільйонів гривень. Наразі грошей на потрібні роботи ні у міста, ні у водоканалу нема. Та мерія знайшла здорову голову, аби перекинути туди свій клопіт. Вмовляють чеську та угорську фірми привезти до ладу Ужгородський водоканал. Ті поки думають, чи варто ж братися. В перинатальном центре во Львове пошли воды и никак не остановятся. Пліснява на стінах, підлогу гризе грибок. У цьому приміщенні від дощу не сховатись. І навіть не скажеш, що у такому стані зараз один із найкращих пологових будинків Львова. Це єдиний в області перинатальний центр, що рятував життя тих породіль і малюків, на яких у звичайному пологовому ставили хрест. Та рік тому влада під патронатом Януковича вирішила його удосконалити. Закрили на реконструкцію і почалась руйнація. Ось тут обережно, бо тут вже, бачите, якраз пішов дощ, і ми бачимо, як дощ у приміщенні. Це зверху капає вода. Стару покрівлю будівельники зняли, а нової так і не поклали. У січні гроші скінчилися. Уявіть собі, дощ, сніг, усе осідало тут. За цей час виросли такі гриби, що й до лісу не треба ходити. Пані Ларисо, ви як медик, мене вже починає в горлі дерти. Це з цього може бути, що мені вже стає недобре? Ну, скажімо, запах, на превеликий жаль, запах ми не можемо передати на камеру. І, скажімо, це відчуття. Це на щастя, що глядачі не чують. Але воно є від цього, без сумніву. Я шокована, а чи не отруюватиме згодом цей же грибок новонароджених? Гарантій нема. Хто це допустив? Представник виконавця робіт на камеру говорити відмовився. Заспокоїти мене спробував будівельник Микола. Він тут недавно. Там же всередині грибок який? Ні, це нічого страшного. Ви це все поправите? Так, да, це все не поправив. Мене зараз зіб'ють. Знайомтесь, це Яринка. Дитині рятували життя саме у цьому перинатальному центрі. Народилась 2-кілограмовою. Оскільки такий центр один на всю область, а тепер ще й зруйнований, новонароджених з ускладненнями рятувати ніде. В обласній адміністрації пояснюють, за будівництвом не прослідкували їхні попередники. Мене запевнили, з дня на день поїдуть до Києва вибивати гроші і на будівництво, і на боротьбу з грибком. Обіцяю, я це контролюватиму. Ми вже розповідали про одного українського студента-винахідника, а ось вам інший приклад. Український студент розробив проєкт летючого робота-бармена. Зараз ви його побачите, яким вже зацікавились західні фірми. Це гвинтокрил Юра, він може і офіціантом працювати. Він вміє навіть нагрівати та охолоджувати напої. Мені б такого додому. І з такими роботами невдовзі офіціанти безробітними стануть. Чому тепер кастинги на цю професію схожі на іспити в університет культури? І навіщо офіціантам зав'язують очі, знає наш веселун Філ абзац у Києві. Ти чмош? Ти вам не увидел тетю старше себя? Чмош? Знакомая ситуация. Уверен, каждый сталкивался с неучтивостью официантов в лучшем случае и хамством в худшем. Я провел рейд по ресторанам, решил провести эксперимент. Даешь европейский сервис в Украине. Как проверить официанта на профпригодность? Несколько правил этикета мне подсказал ресторатор Николай Тищенко. Вот, например, мне сейчас подают ложку, да? Официант мне не подает ложку вот рукой, он подает мне ложку через салфетку. Если вот здесь лежит ложечка и моя салфетка лежит слева от меня, это говорит о том, что я ухожу. Если же салфетки здесь нет, а салфетка лежит, скажем так, ну, декоративно посмотрим, да, на стуле, следовательно, клиент должен еще вернуться. Заодно и на стрессоустойчивость проверю. Ухожу по-английски, не расплатившись, но застолбив предварительно, как и учили, место салфеткой. Заметили. Занервничали, но вдогонку никто не кинулся. Наверное, в этот момент она выдохнула с облегчением. Иду в другой. Фокус тот же. Но ни официант, ни бармен даже не шелохнулись. Через 5 минут возвращаюсь. Хм, не ведутся, а так. Даже орать не пришлось, принесли новый прибор.
Да, за правила этикета пятерка. Правда, грустные все какие-то, скучные, души не хватило. А ведь я узнал, самые продвинутые рестораны сегодня учат своих официантов улыбаться и шутить. Оказывается, для этого есть даже специальные тренинги. Если ресторан хочет чем-то отличаться, он отличается не только меню или подачей, он отличается людьми. Современный официант – это как бы хозяин в своем заведении, а все клиенты для него – это гости. И вот для того, чтобы ребята были гостеприимными, улыбчивыми, динамичными, улыбались, чтобы глаза у них горели, и делаются такие мероприятия. Психолог Вадим Колесников для каждого заведения разрабатывает свою программу. Будет несколько упражнений на координацию, они поработают с завязанными глазами, они споют, сочинят и споют гимн своего заведения и даже разучат клубный танец. Все это делается для того, чтобы они почувствовали гордость, огонь и драйв. Вот и чувство принадлежности к интересной команде, интересному заведению. Первое задание – квест. На дворе 6:30 утра, город пустой. Еще спать и спать. Но если хочешь стать настоящим официантом, надо побегать. Круто! Думаете, легко найти человека в галстуке, чтобы прокричал приветствие? Это круто! А вы тоже должны были кричать, а не только. Давайте заново. А что, официант должен быть коммуникабельным. Думаете, дурачество? А нет, координацию развивает. Для официанта, согласитесь, немаловажно. И взаимовыручку. Стой, Оля, стой! Оля, стоп! А для чего вы вообще вот это организовали? Чтобы быть командой, для того, чтобы все узнали друг друга немножко лучше, чтобы их рабочие отношения были организованы на фоне личных, дружеских, классных взаимоотношений. Принимаем на работу необычных людей, которые становятся яркими сотрудниками. Люди ходят к официантам, к барменам, люди спрашивают, какая на смене хостес. Решил и я попробовать. Спасибо, я давно хотел с вами. Задание не из легких. Наверное, поэтому слепых официантов не берут на работу. Ну как он это делает? Браво, Егор! Секрет, говорит Егор, в опыте. За 4 года научился выходить из любой трудной ситуации. Хороший официант должен быть и психологом, и аниматором. Гость сзади, с другого стола, случайно подбил Пепси Папе, заливает 2 бургера, заливает 2 гостей. Гости ушли довольны всех остальных гостей, так как этот ужин был им подарен. Подарили им десерты, угостили их, спели им песню, танцевали, в общем, закружили по полной программе. Конечно, бывают такие моменты, главное оставаться с собой и дарить людям любовь. А теперь понятно, зачем официантов петь заставили. Да не просто, а сочинить куплеты о блюдах из меню. Мы учим все-таки официантов, будет работа с меню, будет работа с их продуктами, с топовыми позициями в меню. То, что мы все это кладем на игры, подаем в игровой форме, то так только лучше то усваивается. Ну, хоть меню заведения выучат. От филе миньона мне защемило печень, а в Айсанте я не найду обиду. А в любой непонятной ситуации выручат что? Танец. Маркули, подос, 2, 3, 4, пирожку, заказ. Тут гості заходять, запитують, типу, чай, каву, потанцюємо. Дівчина каже, давайте потанцюємо, ми стаємо в залі, починаємо танцювати. Ну, саме головне, що? Щоб гість був задоволений, всі задоволені були. Вот улыбнулся тебе официант, анекдот рассказал, и уже про муху в котлете как-то забылось. Согласитесь, приятно общаться с приветливым человеком, а не с унылым. Ну, вы поняли. Надеюсь, после таких тренингов улыбчивых официантов у нас будет гораздо больше. На жаль, не завжди у нас, українців, є приводи для посмішки. Мінне поле, висаджені мости, домовини посеред міста. Ось який вигляд нині має звільнений від терористів Слов'янськ. Мешканці повертаються і не впізнають власних будинків. Ексклюзивний матеріал нашого сміливого Олексія Ющенка. Не пропустіть уже завтра. Ну, ми дякуємо, що ви нас подивилися. Цінуйте те, що у вас є. Цінуйте нас.
А ми дякуємо вам. Пока, до завтра. До зустрічі.